Новий закон про освіту повністю змінить підхід до навчання підростаючого покоління. Це геть інша методика, відхилена від стереотипів. 12 років у школі, шкільна автономія і менше перевірок. Навчання вчителів і ще багато чого, що диктуватиме нові правила нової української школи. І саме 2018 рік став переломним для України. Освітня реформа в дії. Однак підготовка до навчання по-новому ще триває. 1 вересня цього року у перший клас підуть діти, які будуть вчитися в умовах реалізації закону про освіту. От як ми готуємося, вчителі готуються, зараз у Хусті проведено тренінг з усіма вчителями, які будуть брати в цьому році перший клас. Орієнтовно у нас передбачається 21 клас. Головний освітянин Хуста каже, є безліч технічних нюансів по впровадженню нового освітнього закону. Адже школа буде повністю модернізована. І на нас чекають на практиці не лише нові типи шкіл, а й нові стандарти та нова концепція навчання. В тому році ми пробно запустили по програмі нової української школи. В четвертій школі у нас один із класів пішов. Казати про результати – це дуже скоро. Ми можемо результати істинні бачити тільки після закінчення. Але по сприйняттю дітей, по поведінці дітей, ми задоволені цим результатом. Отож, у Хусті торік зайнялися інноваційною діяльністю. В одній з шкіл впровадили науково-педагогічний проект «Інтелект України». Вибір проєкту для першого класу у нас був викликаний тим, що ми хотіли спробувати змінити методику навчання дітей у початкових класів тією метою, щоб упередити неуспішність у наступних класах, оскільки початкова школа – це є основа. Власне, сутність цього проєкту полягає не в насиченні дитини поглибленими знаннями. Тут головне – набуття нею необхідних навичок роботи з інформацією, аналізу, гнучкого творчого мислення, самоконтролю та самооцінки, швидких реакцій, раціональної організації навчальної праці. Також розвиток пізнавальних процесів, сприйняття, пам'яті, мислення, уяви й уваги, розвитку якості особистості школяра, цілеспрямованості, працелюбності, організованості, охайності, наполегливості, волі тощо. Старанна він, організована людина, обов'язково успішна. Відтак, програма розроблялася в такий спосіб, щоб, враховуючи вікові особливості учнів, не лише зберегти, а й збільшити їх інтерес до навчання. А загорілася цим проєктом вчителька, котра вчителює вже понад 20 років, однак готова вдосконалюватися і йти в ногу з часом. Суть проєкту – то суть моєї так само роботи. Але чому я взялася за цей проєкт? Тому що він дає змогу краще розкрити дитину, в першу чергу. До впровадження ж проєкту готувалися півроку. Однак не лише педагоги у школі, а й вдома – діти і їх батьки. Зрештою, в інтелектуальний клас потрапили ті учні, а їх 26 – батьки, яких повірили в успіх проєкту і дали згоду на нову методику навчання своїх нащадків. Ще мені подобається те, що задіяні тут всі аналізатори. Слухові, зорові, тактильні. Коли вивчаємо, наприклад, правило, обов'язково диктор звучить. Або якщо вивчаємо словникові слова, вони висвітлюються на екрані. Далі по пам'яті діти або записують, або проговорюють. Звісно, спершу були хвилювання, чи проєкт переживеться. Однак вже з перших днів навчання всі сумніви розвіяли діти. Учні-початківці в захваті від такої школи. У кожного вже є й улюблені уроки. Мені подобається малювати і вирізати нам образотворчому. І ще мені подобається, коли йде англійський урок, коли ми розмальовуємо і пишемо. І коли проводять різні управи, коли ми танцюємо і співаємо. Мені подобається навчати в 7 класі, тому що тут на творчому вирізаємо, ліпимо. Мені подобається дуже сильно малювати піктограми. Мені подобається фізкультура і фізкульт хвилинки. Я люблю у письмі будувати звукову модель і прописувати рядки.
Про кінцевий результат і чи виправдає себе такий інтелектуальний проєкт, говорити ще зарано. Проте вчителі визнають, результати вже помітні.